є рішення того суду, про яке я сьогодні казав. Для мене, ну скажімо так, є, стає зрозумілим лише одне. То оці всі записки, оці всі підкладання бомжів на там, сходи, це не більше, чим для мене, це не більше, чим просто політичні провокації. До цього ось цю провокацію зрозуміло хто, бо людей ці просто фотографували, як вони виходять. Хочу ще раз звернутися до цього. Щодо нещодавних там писанини одного з активістів, не буду назву прізвища, Бірюкова. Стосовно того, що начебто Сінкевич, там сепаратісти, все таке інше. Особисто Сінкевич зробив максимально, щоб питання по будівництву казарм і так далі проходило максимально швидко, з проходженням всіх можливих інстанцій, про що пан Бірюков подякував мені в Фейсбуці, а за три там пости чи скільки, він мені пише, що Сінкевич мішав всім, чим можна, поки мені заставили свєр. Хто мене заставив свєр? Інше питання. Чому б не склалася в нас робота? Ну, мені здається, тому що саме той пан Бірюков і саме та ж пані Кротова, яка була на зустрічі зі мною, пропонувала мені людей на призначення на управління різного характеру. І в нас не склалася так робота. Запропонували там на освіту. А можете назвати фамілію, кого ви? Я не пам'ятаю. Насправді, ну, пропонували. Я, насправді, після того, як мене призначили, це питання піднялося. Питання того, що я не виходив на парк Перемоги, там, на висадку дерев, ну, якщо б вони проходили не під патронатом партії БПП, то, мабуть, я б туди прийшов. Якщо була це не політична заангажована акція, то я б туди прийшов і все ж таки би там взяв участь. На будь-які висадки дерев, до речі, не більше як місяць назад я висадив дерева разом з людиною, яку вважаю патріотом свого міста, яка більше 20 тисяч дерев висадила, ми разом тут їх це дерево висадили. Без політики, без ніякого. Стосовно інших питань, ну, я бачу насправді, що на сьогодні я той міський голова, який не всіх влаштовує. І ці, до речі, там, випуск там, газет, всі ми знаємо там, про те, що нещодавно там, 200 тисяч екземплярів газет було випущено. Я розказував, який поганий міський голова Сінкевич. Так, Ніквіст. Це ж треба було грошей стільки знайти. Можна питання? Тобто, я вважаю, що люди, яким я незручний, люди, які вважають мене таким, що не піддається контролю. А саме, ну, треба дивитися, мабуть, засновників і тих, хто платить за ці газети. Проти реєстру на місці. Мені здається, що мені здається, що це люди, які напряму просто не можуть терпіти те, що я знаходжусь на цій посаді і заважають мені працювати. Тому можу сказати, що в мене добре ставлення. Я ставлюсь дуже гарно до всіх політичних партій, які знаходяться в міській раді. А насправді амбіції і незрозумілі політичні ігри деяких особистостей, лідерів, як вони себе називають, там, обласних чи там, будь-яких інших, впливають на роботу депутатів міськради. Особисто депутати деякі